Вони пригоди Шанмо та квіточки Джиммі, а також друзів-бешкетників Вовчика та Мишка. Шанмо і квіточка Джиммі. Мультфільм про те, як терпіння і зичливе ставлення до близьких допомагають за будь-яких обставин. Шанмо та квіточка Джиммі. Щаслива конюшина. Частина друга. Хе, це божевілля якесь. Я маю бути королем серед дітей. Звичайно, ти сильніший. Якби не конюшина, ти був би королем. Так, король. Я просто не витримаю. Я маю бути королем. Забудь про це, Вовчику. Ти ще матимеш нагоду, якщо конюшина буде нашою. Тоді удача буде нашою. Навіть якщо ми її вкрадемо, нас ніхто не знайде. Клас, правда? Так, ти ніколи не змінишся. Що? Змінитися? Тобі правда цього хочеться? Добрий Мишко, що ти робиш? Добрий Мишко? Так, добрий Мишко не ображає маленьких. Але я досі голодний і ще не став королем. Боляче! Мишко, вибач, вибач, я не хотів. Ти мене розлютив так, що не можеш собі уявити. Ось я. Ні, ти добрий, Мишко. А я добрий, Мишко, і я не можу ображати інших. Будь ласка, вдар мене. О, ні, ні. Бий, бий. Ні, я ніколи не ображаю маленьких. Мишко такий добрий. О, Боже, який сморід. Мишко, чому я завжди мию твої смердючі ноги? Можеш не мити, якщо не хочеш. Я дам тобі таку можливість. Можливість? Мити втомлені ноги – це добрий вчинок. Особливо мої ноги. Інші не мають права їх торкатися. Мишко, дякую, що дав мені можливість зробити добрий вчинок. Що смердючіші твої ноги, то більше мені це подобається. Ой, лоскотно! Лоскотно! Чекай, чекай, чекай! Лоскотно! Джиммі, дозволь, я тобі допоможу, якщо треба. Я сама впораюсь. Джиммі, це додавання, а ти помножила. 4 + 4 дорівнює 8. Тоді множення – це неправильно. Як мені це набридло? Чому додавання таке складне? Дивно. Зазвичай множення дається важче, ніж додавання. Правильно?
Джиммі, ми запізнимося швидше. Що таке? А так ще краще. Джиммі, ти набризкала мені в обличчя. Допоможіть. А ну стій. Шамао, школа! Школа? Школа! Шамао! Шамао! Ми ще маємо час. Ти хочеш навчатися із зубною щіткою? О, зубна щітка! Так, Шамао, ти пишеш зубною щіткою. О, вставаймо і ходімо до школи. Добрі діти ніколи не запізнюються. Вовчику, Вовчику, ходімо до школи. Я хочу спати. А, гадаєш, так легко бути добрим? Ай, не хвіст. Ми запізнюємося швидше, швидше. Чому це ви йдете зі школи? Вас вигнали за спізнення? Ви теж йдете до школи? Сьогодні неділя. Хо-хо, лишенько виявляється, сьогодні неділя. А ми теж не знали, що сьогодні неділя, тому й бігли до школи. І нікого не знайшли. Сьогодні неділя. Що це за місце? Чому я сплю на дворі? А, вибач, це я тебе витягнув. Як ти можеш тут спати? А що таке? А, ходімо до школи. Ще чого? Сьогодні неділя. Я мав би добре виспатись у неділю. Вибач, я вийшов з дому, не поснідавши. Я такий голодний. Мишко, навіщо ти сказав, що зголоднів? Тепер я теж хочу їсти. О, якби ми мали гроші, ми могли би купити собі смажених бобів. О, смажені боби, я хочу їсти. А де ж ми візьмемо грошей на боби? Гроші? Гроші! Торба грошей! Торба грошей! Гроші! Гроші тут повно золотих монет! Мишко, я їх знайшов! Золоті монети! Мої гроші! Мої гроші! Мишко, як ти можеш казати, що вони твої? Що? Я їх перший знайшов? Значить, вони мої? Перший їх знайшов, тому вони мої! Мої? Хочеш, щоб я тебе вдарив? А? Мої? Добрий, Мишко. Добрий, Мишко? Так, чотирилисна конюшина. А, як я можу тебе бити через гроші? Ми ж найкращі друзі. Яка різниця, чиї це гроші, правда, Вовчику? Мої гроші твої, а твої гроші мої. А так, нам не варто сперечатися. Тепер, коли ми маємо гроші, ходімо купимо гарячих я булочок. Я так хочу їсти. З тими грошима ми булочки можемо їсти. Бабусю, ви не маєте грошей. Як ви можете купити цю булочку? О, так. Я й не зауважила, що загубила свого гаманця. Тоді я повертаю це вам. Як я можу продавати відкушену булочку? Ви маєте за неї заплатити. Ви погана бабуся. Їсти чужу їжу і не маєте чим за неї заплатити. Ну так, ви маєте заплатити за це, як і ми. Вибачте, я так зголодніла, тому й відкусила шматочок. Я викликаю поліцію. Бідна бабуся. Як ви смієте так ставитися до старої людини? А ви хто такі? Йдіть собі звідси. Я називаюся Джиммі. Бабуся, їжте булочку, будь ласка. Я заплачу за вас. Я дуже тобі дякую.
Джиммі, але ти ж не маєш грошей. Ага. Ти теж не маєш грошей? Як ти посміла взяти цю булочку? А ну, давай гроші! Джиммі, це ти? М'яка смакота. А ну, заплати за булочку! Навіщо ти її взяла? Я тобі цього ніколи не пробачу! Як ти смієш бити Джиммі? Я тобі цього ніколи не пробачу! Юна, чи що ви збираєтеся робити? Ви схожі на погану булку! Ти назвав мене булкою? Це тобі так не мене! Ось гроші за булку, візьміть! Гроші? Дуже дякую! Бабусю, їжте всі ці булочки! Так, багато булок! Що це з мішком? Він купив бабусі так багато булочок. Це все завдяки мені. Шанмао, як ти міг? Ти мовчки стояв, коли били Джиммі. Ти не мужчина. А я її захистив. Це все через те, що ми не маємо грошей. Хіба це виправдання? Хіба так мужчина поводиться? Я наїлася, я більше не можу. Бабусю, чому ви не їсте? Ні, ми ж за них заплатили. Ви мусите це з'їсти. Їжте, будь ласка. Ми маємо бути хорошими. Ковтайте, ковтайте швидше. А що ми робитимемо, якщо у бабусі лопне життя? Хіба я роблю щось зле, якщо даю голодній бабусі булки? Я більше не можу. Їжте, то ще залишилось. Що ви робитимете, якщо у бабусі буде діарея? Ха, не хвилюйся, за лікування я її заплачу. Це буде ще один добрий вчинок. Бабусю, ось гроші. Якщо вам зле, ви можете піти до лікарні. Ви заспокойтесь і їжте. Мишко, а звідки у вас тільки грошей? Так, звідки? Схоже, це гроші з торби, яку я загубила. Торба? Яка? А що, у світі не одна торба? Ви таки справді погана бабуся. Я давав вам булочки і торбу, і вам ще потрібні чужі гроші? Так, схоже, мені доведеться з'їсти всі ці булочки. Якщо ми залишимося тут, всі інші заберуть гроші та добрі вчинки. Ходімо, схоже, робити добрі вчинки не так вже й легко. Добрий, Мишко, ходімо разом. О, Джиммі, зрештою Джиммі таки зрозуміла мене. Якщо Джиммі мене розуміє, я буду щасливий. Добрий, Мишко, ти такий добрий, конюшина має бути твоєю. Звичайно. Ні, я обираю Джиммі. О, конюшина, ти все бачила? Ти все бачила? Як тобі не соромно? Єдина, хто допомогла бабусі, була Джиммі. Що? Це я купив їй булочку і заплатив за лікування. Я найдобріший. Це несправедливо. Ти лише хотів показати іншим, що робиш добрі вчинки. Я все знаю. Гроші, які ви витрачали, належать бабусі, так? Не можна витрачати чужі гроші, це поганий вчинок. Треба повернути гроші власникові. Вони наші, бо ми їх знайшли. Джиммі найдобріша, і я подарую їй удачу. Телеканал Fox представляє через 24 години після запуску у Сполучених Штатах Америки.
Новий довгоочікуваний сезон серіалу «Втеча». Щосереди о 19 та 22 на каналі Fox в пакетах «Воля». Підключай високошвидкісний інтернет і інтерактивне телебачення від «Волі» лише за 79 гривень на місяць. Телефонуй 0800 212 800. Дивіться далі на нашому телеканалі.